озвучені цифри. І стосовно газу, знову зараз починає підніматися хвиля. Сьогодні ціна знову за тисячу кубів досягнула майже 1400 доларів США. І з'являється інформація, що наші газові сховища заповнені наполовину зараз, трошки більше 15 мільярдів кубометрів. Начебто, за даними офіційних джерел, цього вистачить на зимівлю. Але з'являється питання, що від 4 жовтня вони не поповнювали ці запаси, тобто ми тільки споживаємо з запасів газу, не поповнюючи їх. І чи вистачить нам цього газу на проходження опалювального сезону, питання відкрите, оскільки там вже ж не весь газ, який використовується для опалення. Правильно? Спробую спокійно і структуровано відповісти. Ну, по-перше, зараз у нас в сховищах нормальні обсяги газу. Нормальні – це означає приблизно такі ж самі, як були, наприклад, коли прем'єр-міністром був Володимир Борисович Гройсман. Він може це підтвердити, що зараз у нас такі ж запаси газу в сховищах. Тому з точки зору очікувань за нормальних обставин не має бути проблем, як тоді ми проходили безперебійно зиму, так і зараз ми маємо пройти спокійно зиму, щоб всім споживачам в Україні вистачило газу. Це перше. Друге, якщо ми кажемо вже про статистику і хочемо вести вагову дискусію, то ми маємо розуміти, що, наприклад, обсяги нарахування до сплати за, наприклад, жовтень минулого року, вони включають ті обсяги, які реально були спожиті. Тобто це не тільки питання ціни, а це питання обсягів. Я от хотів допомогти Ростиславові сказати, що ми бачимо, що цього жовтня споживання населення зросло. Тобто ми, наприклад, більше віддаємо газу і віддали вже газу для потреб населення цього жовтня порівнянні з жовтнем минулого року. Десь раніше почався опалювальний сезон, десь люди просто більше спожили. Якщо більше споживають, навіть за незмінних цін, наприклад, якщо дивитися ціни на централізоване опалення, то вони не змінилися. Тобто такі тарифи, як були, такі і залишилися. Це був відповідний меморандум підписаний між урядом, місцевими владами, Нафтогазу. І ми забезпечили так, щоб не дивлячись на рекордне збільшення ціни, як ви самі кажете, 1400 доларів, це практично в 10 разів більше, ніж було минулого літа. Ну, не цього літа, а минулого. І не дивлячись на таке стрімке зростання цін в 10 разів, за рахунок якраз дій уряду, національної кампанії, вдалося захистити людей, щоб люди не сплачували більше, щоб не було більше тариф сам, да, за тепло цього року. Якщо обсяги більше, то люди деякі трохи більше сплатили. Але потрібно бути чесними з людьми і сказати, що, наприклад, дійсно, тарифи на централізоване опалення, вони не зросли у порівнянні з минулим роком і з тим же жовтнем минулого року. А якщо подивитися на газ, який споживається індивідуально, там індивідуальне опалення, там дійсно ціна на газ збільшилася, було там приблизно там 5 тисяч гривень, зараз відповідно 8 тисяч гривень, або якщо закуп було 5, стало 8.